Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Сьогодні на вас чекає чимало цікавого та пізнавального. Але спершу вся увага на екран. Припускаю, що люди на цих відео викликали у вас інтерес, а можливо, серед вас також є ті, у кого є брат близнюк, сестра близнючка. Про генетичні особливості процесу зародження близнюків-близнючок ви дізнаєтеся в старших класах. А сьогодні я пропоную обговорити інше, не менш цікаве. Але спершу маю до вас запитання: як ви вважаєте, чи впливає спосіб життя людини на стан її здоров'я? А так, Б. Ні. Правильна відповідь А. Так, ну звісно, молодці. Ви чудово впоралися із цим завданням. Тож маю наступне. Дещо складніше. Познайомтеся, будь ласка, це Марія і Варвара, сестри-близнючки, шестикласниці. Марія віддає перевагу здоровому способу життя, тобто дотримується правил здорового харчування, виконує регулярно фізичні вправи, намагається спати не менше, ніж 8 годин на добу, підтримує своє фізичне, психічне та духовне здоров'я. Варвара вважає, що здорове харчування це трохи занудно. і нічого страшного в щоденному вживанні солодких напоїв немає, та і фізична активність це не обов'язковий ритуал її щоденних справ. Варвара звикла не стримувати емоції, тому досить часто їй складно побудувати міцні та довгострокові стосунки з іншими людьми, що впливає на її самореалізацію. Тож маю до вас запитання: як ви вважаєте, чи впливає вибір способу життя сестер близнючок на стан їхнього здоров'я. А. Так, звісно. Б. Ні. Не обов'язково. Правильна відповідь А. Так, звісно. Щиро радію, що ви добре проаналізували ситуацію дівчаток та вибрали правильну відповідь. Молодці. Незважаючи на те, що близнюки мають однаковий набір генів, одиниць спадкового матеріалу, які відповідають за формування певних ознак в організмі, наприклад, кольору очей, форми волосся тощо. Проте, кожен з близнюків визначає самостійно свій спосіб життя залежно від особистісних уподобань, що в подальшому суттєво впливає на стан здоров'я і навіть на тривалість життя. Здоровий спосіб життя це дії, спрямовані на запобігання, захворюванням, зміцнення всіх систем організму та поліпшення загального самопочуття людини. В основі здорового способу життя лежать такі принципи раціональне харчування. Оптимальний руховий режим, загартовування організму, особиста гігієна, відсутність шкідливих звичок, позитивні емоції, інтелектуальний розвиток, моральний і духовний розвиток, формування вольових якостей, то яких принципів варто дотримуватися, щоб вести здоровий спосіб життя? І з цим вам рада допоможуть Святослав і Соломія, герой та героїня наших уроків. П'ятикласник і п'ятикласниця, які дотримуються здорового способу життя і вам рекомендують. Отже, допомагають підтримувати стан здоров'я людини на належному рівні такі рекомендації. Харчуйтеся збалансовано. Намагайтеся обмежувати фастфуд та солодощі, вживати їжу з поживними речовинами та вітамінами. Харчуватися варто регулярно та різноманітно. Виконуйте регулярно фізичні вправи згідно з віковими нормами та фізичними можливостями організму. Щоденні прогулянки зміцнюють поставу, розвивають м'язи. Не забувайте про правила особистої гігієни. Доглядайте за тілом, волоссям, ротовою порожниною, стежте за чистотою одягу тощо. За можливості загартовуйтеся. Це процес, який допомагає тримати тіло в тонусі. Але пам'ятайте, що це потрібно робити поступово. Не варто обливатися відразу холодною водою, якщо раніше ви цього не робили. Розпочніть з температури комфортної для вашого організму та поступово знижуйте градус. Дізнайтеся в сімейного лікаря-лікарки, чи немає у вас протипоказань до цього. Дотримуйтесь правил доброзичливого спілкування, ставтеся до оточення з повагою, тактовністю і толерантністю. Це основа побудови стосунків і гарного настрою загалом. Кожна людина протягом життя розвивається фізично, інтелектуально і духовно. Треба розуміти, що особисте здоров'я вимагає певної уваги. Спочатку за ваше здоров'я відповідають близькі, але з певного часу ви самі маєте турбуватися про себе, дотримуватися здорового способу життя. То щиро сподіваюся, що ваш вибір буде свідомим, а головне з турботою та любов'ю до себе. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з актуальною та важливою темою для кожної людини моє здоров'я і спосіб життя, укотре переконалися, що стан здоров'я це комплексний показник, на який впливає чимало чинників, одним із яких є здоровий спосіб життя. Є випадки, коли люди мають певні вроджені чи набуті захворювання, але маючи жагу до життя та бажання зберегти здоров'я, роблять неймовірні та натхненні речі, стають спортсменами, спортсменками. Переможцями-переможницями олімпіад, спортивних, наукових, творчих змагань просто живуть щасливе, гармонійне життя. І на жаль, є й інші приклади, коли люди, маючи гарні фізичні показники здоров'я, щедро розпорошують його на згубні звички, чвари, небезпечні компанії. Вибір за кожним та кожною. Пам'ятайте, що спосіб життя найбільше впливає на стан здоров'я. А здоровий спосіб життя своєю чергою закладає фундамент гарного самопочуття, зміцнює захисні сили організму та розкриває його потенційні можливості. Ще раз сподіваюся, що ваш вибір буде свідомим, а головне з турботою та любов'ю про себе і до себе. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!